Я звертаю увагу, що при укладанні второго договору, договору основного сурогатного материнства, особа, яка розробляє чи допомагає, супроводжує як юрист підписання укладання цього договору, то нам потрібно мати уявлення, що потрібно перевіряти щодо, наприклад, сурогатної матері та батьків при укладанні такого договору. Я можу сказати, що на відміну від договору про надання послуг з організації програми сурогатного материнства, більш вживаною формою договору сурогатного материнства є нотаріальна форма, але законодавство чітко не визначає, що договір повинен бути в нотаріальній формі. Однак у нас є застереження у тому ж 707 наказі, що надається нотаріальна копія. Але якщо ви знаєте, що нотаріуси вони оформлюють копії нотаріальні тільки з нотаріального договору, то фактично говорити про засвідчену нотаріальну копію можна при наявності нотаріальної форми договору. І тому така практика, яка зараз є, вона говорить про те, що більшість таких договорів саме нотаріальної форми. І я звертаю увагу, що для того, щоб укласти такий договір, нам потрібно, щоб сторони мали відповідні підстави, які передбачені чином законодавства, зокрема потенційні батьки, вони були у зареєстрованому шлюбі, який підтверджується документально. Якщо ми говоримо про громадян України, то це не складно, да? Тому що фактично свідоцтво про реєстрацію шлюбу є таким підтвердженням. Але в нас дуже багато зараз на практиці таких шлюбів, коли вони укладаються за кордоном. Наприклад, там з Лас-Вегасу, чи там з Мальдівів, та інші там юрисдикції, де є так звані неофіційні шлюби, вони не підтверджуються. Але так сталося, що кожному раксі однаково розглядають одні і ті ж документи. Але так, я звертаю увагу, що при оформленні нотаріальному договору сурогатного материнства нотаріус буде перевіряти дійсність цього свідоцтва про реєстрацію шлюбу. І, наприклад, якщо це з іноземної держави, то потрібно надати також і переклад, і апостіль щодо цього документу. Я звертаю увагу, що навіть зараз є дуже багато підроблених свідоцтв про народження. У нас у самих є така практика, коли при реєстрації договору нотаріус не перевірив дійсність цього документу, але після народження дитини з'ясувалося, що це підроблений був документ. Якщо у вас є сумніви, чи у нотаріуса є сумніви, то фактично ми говоримо про те, що договір не можна укладати. Крім того, ми також при укладанні договору сурогатного материнства, якщо ви забезпечите, наприклад, не тільки права якоїсь однієї сторони, да, а ви піклуєтесь про відповідні законодавства щодо всіх учасників, то ми повинні також звернути увагу на документи, дійсність документів, які підтверджують особу кожного учаснику, тобто, зокрема, сурогатної матері. Також, що є медичні покази з боку батьків і є відповідність вимогам, які в 707 наказі щодо сурогатної матері. І це зазвичай підтверджується, якщо ми говоримо про клініку, то вона надає медичний там висновок щодо здоров'я сурогатної матері, тобто затверджує її програму. А також можуть бути такі ж документи з боку потенційних батьків. Крім того, я звертаю увагу, що зараз також є проблеми щодо документів, які підтверджують шлюб іноземців, як я вже зазначав. Наприклад, є різні форми цього підтвердження. Там от є, наприклад, marriage certificate, чи витяг з реєстру, чи це, наприклад, виписка з сімейної книги. В деяких країнах є також
реєстрація церковного шлюбу, тобто це церков якась надає. І тому от у нас от на слайді є приклади, в яких странах як це може оформлюватися. І дуже багато таких питань виникає через те, що не всі нотаріуси приймають ці документи, а зокрема у нас може виникнути проблема під час нотаріального оформлення цього договору, під час реєстрації дитини після народження і при укладанні договору з медичним закладом, тому що деякі клініки репродуктивної медицини, вони не хочуть без підтвердження, наприклад, там юридична довідка, чи там legal opinion, говорити про те, що всі умови щодо батьків виконано, зокрема, що вони довели, що вони перебувають у зареєстрованому шлюбі. Наприклад, у Швеції там є такі декілька видів шлюбу, зокрема, є таке поняття, як партнерство зареєстроване, є, наприклад, називається самба. Ну, це не шлюб в тому виразі, який за законодавством України визнається. Також я звертаю увагу, що в нас є проблеми, які пов'язані з підтвердженням повноважень на укладання договору щодо потенційних батьків є іноземцями. Зокрема, вони можуть надавати довіреність, так, і у нас є деякі адвокати, які просто укладають договори з ними, з батьками, на надання правової допомоги, але оформлюють тільки ордер на виконання своїх повноважень. Я звертаю увагу, що краще мати саме нотаріальну довіреність як представника з значенням саме повноважень з підписання, укладання договору сурогатного материнства, а також інших документів, які повинні підписувати потенційні батьки при реалізації таких програм. А це спеціальні заяви, інформовані згоди, тобто у клініці вони будуть підписувати дуже багато різних документів. І крім того, я звертаю увагу, що якщо ми укладаємо договір сурогатного материнства, якщо сурогатна мати перебуває у шлюбі, то вона повинна надати також нотаріальну завірену, складену нотаріально заяву її чоловіка, що він не заперечує щодо її участі в програмі застосування репродуктивних технологій методом сурогатного материнства.